Під час повітряної тривоги в укриття в центрі Кропивницького спускаються дві жінки. Двері зачинені. Під час повітряної тривоги хотіла попасти в укриття, але воно зачинене. Двері зачинені, ніхто не відповідає. Це приміщення – приватна власність. Ключі від укриття у власника. Його представник відчинив підвал після повітряної тривоги. Площа приміщення – 462 квадратних метри. Рішенням міської ради у 2019 році приміщення внесли до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації. Через 4 місяці його викупили, і з комунальної воно перейшло у приватну власність. Власник володіє, користується і розпоряджається своїм майном на власний розсуд та має право вчиняти щодо свого майна будь-які дії, які не суперечать закону. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит, з яким Суспільне звернулося до міської ради після скарг містян на те, що укриття зачинене під час повітряної тривоги. Це сховище було відкрите для людей з початку вторгнення Росії до середини травня, розповідає представник власника Дмитро Овчинніков. Як почалась війна, на протязі 2 тижнів тут зробили поліпшення, відновлення виходу сходи, привели в нормальний стан це приміщення, завезли меблі, зробили лави, завезли воду, завезли вогнегасники. І воно функціонує як укриття. Проте тут, коли був комендант від власника, багато хлопців забрали в армію. У нього 16 чоловік з фірми забрали в армію, і тут нема можливості сидіти. Ніхто не хоче просто так відчиняти людям двері, а потребує заробітну плату. Відповідно, там 10-15 тисяч гривень комусь треба платити для того, щоб відкривали, зачиняли. Каже, поки охочих цілодобово відчиняти і зачиняти укриття не знайшли. Було прийнято рішення віддати тим сусідам, які поруч, які будуть спускатися в це укриття, ключі. Один ключ дається в бібліотеку, інший ключ дається в магазин оптика, інший ключ дається в магазин, який новий, мармеладка, для того, щоб персонал спускався, відповідно, відчиняв двері, і люди, які забажають, заходили сюди. Вода є, Wi-Fi є, світло є, все підключено. Укриття буде до кінця війни використовуватися як укриття. Не дивлячись на те, що це приватна власність, звичайно, його не купляли як укриття, але власник вирішив, що поки війна, він сюди не буде вкладати кошти для того, щоб тут щось робити, комерційний об'єкт. Ключі від дверей приміщення віддає працівникам бібліотеки і магазинів поряд. Двері відчиняються легко. Я тільки що пробував. З 8 до 17 години щодня, крім суботи, неділі. Саме в цей час, коли буде звучати повітряна тривога, звичайно, ми будемо відкривати і закривати, коли вона буде закінчуватися. Сюди зможуть приходити наші працівники, відвідувачі бібліотеки. Коли ми проводимо заходи, це нам дуже потрібно. Наш магазин працює з 10 до 8. Я на роботі вже з 9. Тобто з 9 я можу відкривати бомбосховище, то укриття від початку до кінця тривоги воно буде відкрите. В магазині я буду постійно, ми працюємо без вихідних, так, то на суботу, неділя також ми будемо відкриті. Виключаємо, зачиняємо. Людина, яка має це право власності, вона виконала ремонтні роботи без відповідного дозволу. Але я як людина і вже як керівник, я розумію, що воно може бути використане як найпростіше укриття. Тому доручення є на виконання, це найпростіше укриття повинно бути відкрите для людей і може бути використано. Дмитро Овчинніков каже, вночі це укриття не працюватиме, поки не знайдуть людину, яка погодиться чергувати в цей час. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.